Вітаю усіх. В ефірі передача «Центральна Вісь». Сьогодні в мене в гостях знову Марія Воробець. Вітаю тебе, Марія. Вітаю, Анатолій. Рада бачити і чути. В тебе тут недавно був день народження. От так ще раз тебе вітаю. Ну, якось тихо це все відбувалося. Сьогодні... Але квітів багато принесли люди. А, я бачу, ще там стоять у тебе позаду. Так. Сьогодні ми будемо говорити про мозок людський, про стереотипи, які заважають усвідомити істину. Потім відповімо на ваші запитання. Але спочатку нагадаю, що підпишіться на наш канал, хто досі цього не зробив, поставте вподобайку і поширте це відео. І розпочнемо ми із запитання нашого постійного дописувача Василя Глода. Він його задає вже не один раз, і того слід було б роз'яснити. Він нам пише: «Марія, дайте оцінку книзі «Урантія», особливо четвертий розділ». Я хотів би нагадати, що вже, мабуть, рік тому він це питання задавав, і він його дуже часто задає. От воно. А це задавав висота, по-моєму. Ну, може, і, ну, не так. А, то, мабуть, висота. Мабуть, висота. Висота. Але, бач, да. Ага, Анатолій висота. Але він про четвертий розділ не говорив. Так, ну, нам поговоримо. Так, дійсно, висота згадала. Точно, точно. То, бачите, питання до тебе, то давай тоді починай. Добре. Дякую. Що стосується, це вчора задав якраз запитання Василь, і довелося заглянути в цю книгу, саме в четвертий розділ. Там мова йдеться про народження Ісуса. Ну, там про історію, історію народження Ісуса Христа. Хочеться сказати те, що це книга написана каналом, ну, тобто ченелингова інформація з тонкоматеріального світу. Трохи тонкоматеріальне життя, якщо душа втілюється в тонкоматеріальне тіло, вона відрізняється від життя у щільноматеріальному тілі однозначно, ну, самим відчуттям, і це є різні рівні ще тонкоматеріальних світів. Тому там якось описати їхні якби рівні і оце їхнє сприйняття залежно від рівня непросто. І оця от канал, ця жінка, котра сприймає цю інформацію, вона її сприймає по-своєму. І це виходить дофантазовано трохи, до там, до якось добавли, до, ну, неправильно, невірно якось усвідомлено. Тому що, ну, навіть інформація з тонкоматеріального світу не буде говорити, що у Ісуса був батько Йосип. Тобто це, ну, він його був батько, тобто виховував його все, а от з генетичним, фізіологічним це не Йосип. Я говорити про те, хто був батьком Ісуса Христа, ну, не просто, тому що прихильники регалієз, ну, ті, що там християни, не релігія, а регалієзнавство. Та релігієзнавство, та регалієзнавство. Регалія, дивись, не релігія, а регалієзнавство. Там патріарх такий, там ще якийсь так, там. Так, та, прихильники цього знавства, вони будуть відразу, ну, обурюватись. Прихильники того, що Ісуса не було, вони також будуть обурюватись, тому, ну, це, та, батько був неземною сутністю. От, але до чого це ведеться? Там говориться, що Ісус Христос – це Архангел Михаїл. Треба розуміти, що якщо це навіть передано, воно було, може, передано вірно, але сприйнято невірно. Тобто висока сутність, душа з високою рівня свідомості для навіть тонкоматеріальних світів – це як світло. І воно, і ніби з світла приходять ті душі. Ну, тобто, як Ісус Христос – це інша сутність, ніби. Він приходив на землю до народження свого в тілі Ісуса Христа, але вже після народження Ісусом Христом він вибрав життя вічне в тому тілі. І тому, якби, він більше не народжується. Він просто Ісус Христос. Ну, тобто, ті, хто його знають, як Ісус Христос. А насправді це можна назвати просто світло.
Ось. А от Архангел Михаїл, він втілювався, останнє, по-моєму, втілення – це Саровський. Тобто, ну, це зовсім якби інша сутність. Це раз. Але для того, як їй це привиділось, це може просто вийшли з світла, і тому так оце виглядає. По-перше. По-друге, там і дата народження Ісуса невірна. Тобто, ну, говори, опиратися на ці знання і вважати їх вищою істиною не слід. Не тому, що це погана людина, і вона хотіла це все перекрутити, як і в Біблії часто все. А тому, що вона невірно це усвідомила. А це залежить від її рівня сприйняття. Ну, далі ми не будемо говорити, тому що уточнювати ці всі речі. Люди просто сприймають це і скажуть, звідки ти це знаєш, звідки це відбувається. Тобто, і тому, ну, такі от деталі, вони просто говорять про те, що і навіть вібрація цієї книги не є високою вібрацією. Розумієте? От, наприклад, такої високої духовної вібрації. Тому це такий собі рівень інформаційний. Сприйняття людини, котра сприймає. І тому от контактери, вони часто опираються на якісь свої знання, які були до контактерства, і інколи туди вставляють в ту інформацію свої якісь певні знання, або дофантазовують, якщо не дочули, невірно сприйняли і так далі. Тому на це опиратися не варто. Ясно. Ну, я колись також хотів цю книгу прочитати, але якось вона мені не пішла. От вона з'явилася в додатку на телефоні. Тобто, дивіться, розробка додатку вартує коштів. І якась група повинна була розробити це, вкласти свій час, домовитися з тим маркетом, щоб його туди помістити, щоб ви могли скачати, зробити якусь рекламну кампанію. Розумієте? Тобто, якщо за це хтось платить, то він якусь ціль переслідує, розумієте? А ціль тут одна. Зробити такий інформаційний шум, щоб людина не могла відрізнити правду від брехні. От зараз ви бачите, скільки різних пророків, скільки там, он якась там Маша Мотрич там із Карпат. Проговоримо про пространство, да, і почнемо, ну, звісно, почнемо, що ми почнемо. І от, наприклад, от сьогодні в чаті там жінки, дорогі мої, жінки, любимі, писали, що Маша, а я боюсь садитися за руль. Інформації там ніякої немає, але в неї там по тисячі переглядів, скільки лайків. Машенька, як добре, що ви нам тут сказали щось. Тому що російською мовою. Не тільки із-за мови. Хоча і мова теж має значення. Я про це вже багато раз згадував в наших передачах. Але головне, що кожній людині набагато приємніше почути те, що вона й сама знає, ніж сприймати щось незрозуміле, високовібраційне, і таким чином розвиватися. Ми знаємо, що, наприклад, у спорті можна досягти вищих результатів, тільки роблячи над собою надзусилля. А це зазвичай дуже боляче. Так і у сприйнятті наших передач. Але я хочу звернути увагу на інший аспект. На інформаційну гігієну. От ми вже говорили, ви знаєте, що якщо ви дивитесь якесь кіно, там, слухаєте якусь пісню, чи там ви читаєте якусь книгу, у вас в мозку створюються фізичні звивини. Звивини. Розумієте, це якби фізично мозок змінюється. І потім, коли ви вже щось інше дивитесь, оці звивини заставляють іншу інформацію сприймати вже через цю призму цих так званих начебто знань. Уже ви бачите зовсім інший результат. Не забрудніте собі мозок. І що мені, ну, найбільш не подобається, що люди, які їх задають, не можуть задати прямо. От, наприклад, скажи, я прочитав там книзі Урантія, і мені там то-то і то-то зачепили. В цьому випадку питання взяв і роз'яснив. А так, що ви думаєте про цю книгу? Тобто, я так розумію, що я повинен тепер все кинути, взяти цю книгу, перечитати для того, щоб зрозуміти, що ви там щось не зрозуміли чи зрозуміли, і потім це все пояснювати. І нагадує мені, це такий анекдот, коли один кум прийшов до іншого позичати гроші. Ну, а зашкачав, як ваше здоров'я, як ваші справи, як діточки поживають. Як ще той каже, чого ти прийшов? Ну, позичте мені, куми, гроші. А той тоді йому каже, ну так поцілуй мене в плече. Чого в плече? А ну ти ж теж здалеку починав. Розумієте, в чому тут суть? От і ви починаєте здалеку і забираєте час. Просто давайте так, подумаємося. Якщо ви хочете отримати якусь відповідь на якесь запитання, то напишіть конкретно, що я хочу спитати. От конкретно, родився Ісус, не родився. От конкретно ці дати, факти, що вас там цікавить. І тоді на нього буде легше відповідати. І ми не будемо витрачати час на якусь там книгу Урантії чи ще якісь там книги
Так, і ще сьогодні такі бувають такі дні, які, в яких дуже сильно астральний вплив. Астральний вплив. Це, тобто людина, навіть яка читає інформацію інколи, інформація здається дуже хорошою, вона має і астральний вплив, крім ментального. Ну, крім якби того, що поверхнево, що людина якусь інформацію зачепила, ще й астральний вплив. Сьогодні день астрального впливу, і тому сьогодні варто, як хто вибирає перебувати в істині і сприймати істину. Треба це усвідомити і так собі і намітити, що вибираю перебувати в істині, щоб сприймати лише от світло істини і от вірну структуру, цілісність, цілісно сприймати світ. Отак, через світло. Істинне. Істинне світло, а не от всілякі ці домішки. Перейдемо до наступного запитання. От нам Наталка на Полтавка пише: я думаю, що найкращий приклад медитації – це рибалка, який годинами дивиться на поплавок, при цьому завжди готовий смикнути вудочку. Щиро дякую за передачу. Багато людей взагалі думають, що медитація – це коли, наприклад, хтось сів у позу лотоса, запалив свічки, ще якісь виставив предмети, палочки ці постав, поставив собі статую Будди чи повісив ікону якусь, і тоді в нього виходить медитація. А якщо немає ікони, чи паличка не загорілась, то ще медитації немає. Розумієте? Ну, якщо ми навіть візьмемо атмосферу Землі, от ми зараз дихаємо щільною атмосферою, то залишки цієї атмосфери знаходяться навіть біля Сонця. І сказати, що біля Сонця немає земної атмосфери, це буде неправда. Того хотів би, щоб ви якось оце сприйняли, що медитація – це все наше життя. Просто є усвідомлена медитація, є медитація неусвідомлена. Тобто, коли увага розпорошена, скажімо, по сторонах, тоді ваша медитація має відповідну силу. А коли ви її з'єднали як лазерний промінь, тоді вона пропалює камінь і решту. Розумієте? І от вся задача, скажімо, тих, хто хоче в медитації якусь дію в духовному світі робити, він повинен оцю концентрацію зробити до лазерного цього променя тоненького. І тоді він буде мати дуже велику силу. А коли ви розпорошите оцей промінь вашої уваги, то ви будете охоплювати багато, але ні на що впливати не зможете того, що буде навіть, ну, а хто хоче побачити, то розгледіти не зможе того, що він буде погано його освітлювати своєю увагою. Розумієте, так? Тобто не можна сказати, що людина живе без медитації. Просто всі весь час медитують, просто хтось це робить усвідомлено і якихось цілей досягає, а хтось це робить неусвідомлено і не досягає відповідно власної цілі. Так, ну бач, Анатолій, ти сприймаєш світ дійсно медитативно, тобто так, як воно є, з середини духу, з центру, з центральної вісі, тому ти вірно це пояснюєш. Але людина часто сприймає своє сприйняття як десь, ну, зовнішнє повністю. Воно навіть не концентрує увагу на тому, що воно є центр світобудови, що та людина є центром, її сприйняття є центром світобудови. От, і тому виходить така розбіжність, що дуже треба входити важко в медитацію, все. Але от саме от переконання в тому, що ви справжнє ваше я і є оцим, ну, центром світобудови, що ви спостерігаєте світ із центра свого духу, тому що інакше ви не можете просто ні сприймати, ні існувати. Єдине, що вам заважає сприймати світ як, ну, себе як медитацію, оце все, от ваше сприйняття як постійну медитацію, це те, що вам розказали про якісь там якісь там твердження, переконання, і ви на них зупинилися, і ваш розум стоїть на цьому, а не на в центрі. І тому це збиває сприймати себе як істинне оце світло центральне, яке якраз і творить оцей світ. Але насправді дійсно життя – це є медитація. Ваше втілення є медитацією створення реальності. Медитацією творення реальності. Це є так, життя – це є медитація, це істина. Тут ще можна порівняти, наприклад, це з потягом.
От якщо в потязі їде людина якась, і вона ну, має попутників собі, розмовляє з ними, і якісь там ну, речі пізнає, дивиться в вікно, а хтось взяв пляшку горілки, випив її і храпе. От що той їде, що той їде, так? Але один приїхав і нічого не побачив, тобто він в сплячому такому наркотичному стані доїхав і нічого не усвідомив. Але він також їхав, також він витратив енергію свою на цю поїздку, гроші витратив, як і інші люди, які їхали усвідомлено. І таким чином, ну, вибір за вами. Чи ви хочете їхати усвідомлено, відповідати за своє життя, брати в руки, щось пізнавати, або неусвідомлено у сні будете їхати, і тоді ви будете думати, що ви в цей період не медитуєте, що гроші не витрачаються, ну, я маю на увазі, еквівалент грошей – це енергія життя, а ви просто перебуваєте в анабіозі в такому в сні. Але насправді, от, що ви спите, їдете, що ви не спите, їдете. І однаково витрачається на це енергія. Так, тому раджу все-таки усвідомлено краще витрачати енергію і здобувати за неї якісь там знання, досвід і решта всього такого. Тепер перейдемо до наступного запитання. Хочу попросити вас розповісти, це нам пише Світлана, про єдине місце, куди все сходиться, місце зустрічі. Дякую, Марія, дякую, Анатолій. Я спочатку хочу пару слів стосовно цього сказати, що ми якось у передачі показували тор. Тор – це такий наче бублик, з якого виходить і в який все сходиться. Спробую надати пояснення, що таке часи, які існують ну, в єдиному цьому просторі. Тут мається на увазі, дивіться, от, ну, от тут є такі начебто ядро по центру, в яке все сходиться і з якого все виходить. А де Калі-юга? Я кажу, тут Калі-юга. А тут там кам'яний вік, там ще якийсь вік. Ну, я не буду тут представити ці. І дорешті доходить. Ми знаходимося десь тут чи тут, ну, неважно, де ми знаходимося в цьому контексті, розумієте? І, скажімо, наше завдання не плить отак от мільярдів років, щоб туди потрапити, як зайшли, да? Чистий як ліст. Як то кажуть в Біблії, свій талант не розвинув, да? А усвідомити десь тут його чи десь тут і попасти одразу в ядро, зрозуміти, хто ми є. І хто швидше усвідомив, той отримав медальку. Хто пізніше усвідомив, той буде ще раз заходити, ще раз, аж поки він почне розуміти, де він відбувається. Тут от якраз оце і є оце наше життя. Наприклад, та ж сама Apple, яка робить телефони, айфони, вона, коли випускає нову свою операційну систему, вона наймає хакерів, яким платить там $100 000, $200 000, $300 000 приз за те, щоб вони могли цю систему зламати. І якщо хакер зламав цю систему, він отримує цей приз і визнання, а сама, скажімо, фірма Apple затикає ці дірки, які були в системі, щоб інші не могли її зламати. А коли багато хакерів вже спробували і не змогли зламати, не змогли знайти виходу, тоді вона запускає цю систему на широкий загал. Точно так і тут. Якщо ви, скажімо, зразу зрозуміли, де ви знаходитеся і попали в ядро, ви хакер, ви отримаєте медальку за це. Да? А якщо ви будете, як усі, плити за течією, то через там багато мільярдів років ви зустрінетесь тут же. Але досвіду у вас буде мало, бо ви ніякої надзусилля не зробили, щоб зрозуміти і усвідомити в системі щось нове і дати системі. І розумієте, так? Тобто, що б ви не робили, ми туди все одно потрапимо, просто хтось потрапить під час свого просвітлення, а хтось потрапить значно пізніше. Все залежить від того, хто хоче і хто для цього що робить. Тому що я знаю, що багато людей там задають такі запитання, на які відповідає просто Google. Ну, це не в нас, але я чув такі запитання. Того раджу якось готуватися до цього. Якщо вас щось турбує, то спочатку спробуйте знайти відповідь самостійно. Якщо вже це не вдасться, тоді пишіть її нам у коментарі, і ми розглянемо її на загал. Дякую. Так, дуже гарно сказав Анатолій, що дати цій системі – це основа нашого так, життя. От, дійсно, ця форма Тору, вона пояснює абсолютно все у Всесвіті, як абсолют. Тобто все, що от ніби вибухає з цього ядра, воно розкручується, і тому всі вважають, що Всесвіт постійно розширюється. Ну, він здається, що він розширюється. Насправді він цілісний завжди. Не він просто оцей, ця енергія крутиться. І оці всі, от, як Анатолій показав, ми тут, а от та цивілізація там,
а та цивілізація там. Тобто вона, цей Тор, він з багатьох дуже Торів. І кожна планета, кожна система, кожна це, вона має свою, якби, вібрацію і знаходиться в цьому Торі, в певному там, бо там вже ж багато Торів, воно фрактально входить і виходить у нього. От, і ці душі переміщаються в цих Торах саме. От, і ці душі переміщаються в тих Торах, а насправді їх вище я в центрі знаходиться, розумієте? І ви є цим вищим я. От, і ці вищі я якби огортають оцей центр, але а в ядрі самому абсолют. І оцей абсолют якраз він себе як створив як вищий я і зразу створив оцей всесвіт через дух. Оцей дух якраз створили вищі я, щоб створити оцей всесвіт. І все йде через вищі я. Через всі вищі я створюється якраз оцей духовне, ну, це духовне начало, потім такий якби світ невтілених духів, потім там, ну, і воно так, оцей Тор, він такий багатовимірний, і там і тонкоматеріальний світ, і це все, і воно все так от, от воно все виглядає так от красиво. Така квітка Торова. Ось. І оцей центр, це якраз і є те місце, в якому ми всі знаходимося і зустрінемося в результаті свідомого, ну, свідомого її мандрівки, духу через оцю всю матерію. І кожного дійсно свій, якби, своє пізнання, хто там понижає свій рівень і йде в низькі світи, і там дуже довго крутиться і мучиться, от як багато лідерів минулих, і, ну, як кажуть, гітлери, там ці всі от імена, що ми знаємо, вони там вибирали, душа дуже такий непростий шлях проходить, тому що тільки подумати про те, що людина не може навіть радіти запаху квітки, не може радіти то, що вона любить обличчя там, ну, там, це як теперішній лідер сусідньої держави. Ну, просто в неї в серці нема того світла, яке просто дає радість від цього життя. Розумієте, оце найважчий стан, найнижчий стан, що радості життя нема, від от, не помічає людина красу от, ближнього, там, дівчини своєї, там, коханої, нема коханої, оцього всього відчуття нема, розумієте, оце найважчий стан. І тому вони там, не знав, вони до ядра, ну, їм просто, ну, вони навіть не знають, що воно є, це ядро, розумієте, вони не усвідомлюють, що це таке може бути. Вони думають, що це от їхнє матеріальне життя і оця безкінечна агресія, оце є якраз є істина. У них таке сприйняття. Це найважче сприйняття. Оце їм треба співчувати найбільше. Ну і так іще хочеться нагадати про того хакера, про якого я казав, який не до кінця доходить туди, як пливе річка. Тому що оці, скажімо, наші такі речі, які ми всі живемо у сні, вони там уже стільки того досвіду накопичено, що він нікому не потрібен. Того і карма штовхає людей, що давай щось нове шукай, бо тобі треба вибратися з такої ситуації, в якій тобі дуже важко перебувати, якщо людина не хоче сама це шукати. От і того ці знання, як хакерські, як вони цінуються, того, що ніхто не знав, що з цієї точки можна потрапити зразу сюди. А він знайшов шлях, розумієте? Ніхто. Оце й називається просвітлення. І наступне запитання у нас від нашої постійної дописувачки Ліна. Ліна, що значить усвідомлення в потоці? І постійні усвідомлення, чи ведуть вони до просвітлення? Ну, розумієте, у вас, у вашому енергетичному плані, от в вашому коконі існування, оце от, яке ми називаємо цим Тором, тому що кожна людина також є Тор, і вона, цей Тор, він поєднаний із... Він не поєднаний, а він таки є. Центр Тору вашого знаходиться в центрі абсолюту. Це ви всі, ми всі є от якраз цим центром. В суті своїй. В центрі своєму. От. І тому, якби, пробудивши це, оце пробудження оцього, воно інколи буває як якісь такі спалахи, прояснення, а, до мене дійшло, от у мене оце, невже, це прекрасно, це таке відчуття дуже високої вібрації, яка, вона просто вас, вам підвищує вібрацію вашого кокона, і воно дійсно таким чином, воно дає вам піднятися
вашої сутності, так би мовити, на вищий рівень, ментальний рівень. Ментальний рівень. І тоді це зрозуміло, що ці ясні прояснення, вони виводять вас в каузальний рівень, причинності. І це вже зовсім інший рівень сприйняття. А саме сприйняття ваше, розширення вашого сприйняття, воно дозволяє вам вийти і усвідомити ясність, саме буття, присутність, сама присутність. Це медитативна присутність у всьому. Оце от це відбувається з таких, буває з таких невеликих кроків. Це як ви як ви розбиваєте яйце зсередини своїми такими проясненнями. Інколи це на це потребується, не інколи, а дуже часто, дуже великого зусилля для того, щоб прояснити свою систему мислення навіть. От своє мислення вірно спрямувати до відчуття, до цього відчуття істини, до цієї ясності істини, яка дає вам і енергію, і бо тому що тільки істина дає вам істинну енергію, світло, і оздоровлення, і вирівняння, і перебування в центрі. От. І оце так воно спрямовує вас, воно вас вирівнює вашу ментальну структуру, цю центральну вість, для того, щоб ви могли сприйняти більше. Ну тут хотілося б сказати, що от зараз у людей, в багатьох, ну не тільки зараз, а взагалі давно, є такий стан, коли вони там хтось написав, правда, не до нашого відео, а до інших там відео, що в мене така якась слабкість, що вранці ще щось можу, а ввечері вже немає навіть сил прочитати молитву. От. І вони не розуміють, чого так відбувається. А відбувається це тому, що ваші енергетичні тіла працюють неналежним чином, ваші чакри закриті. Всі думають, що енергія поступає в людське тіло тільки від їжі. Але їжа – це, скажімо, такий у нас додатковий механізм. Коли, скажімо, ми були тоді в цих темних часах і було мало енергії, темний рукав галактики, ви знали, що була Калі-Юга, там якийсь період, так його називають, там ще щось. І тому енергії було замало, і тому додатково зробили таке живлення, що можна було тут якось трохи харчуватися ще чимсь іншим. Але ніколи це не було як основна енергія, тому що от ми знаємо, навіть дивіться, що коли людину там душать, наприклад, да, вона задихається, то першим ділом, коли вже реанімація не втопилась там чи що, відмирає мозок. Чого мозок відмирає? Бо йому потрібен кисень того, що він більше всього працює. Так от мозок – це тільки приймач-передавач, який зв'язує нас з тонкими тілами. А тонкі тіла витрачають набагато більше енергії для того, щоб ми тут перебували. І коли, скажімо, вони погано працюють, тоді от така слабкість і рівень, і тривалість життя мала того, що не працює енергетичні канали. Як це діло поправити? Ну, це дуже просто поправити. Скажімо, в інтернеті, в гуглі ви можете знайти низку медитацій, як там очистити свої чакри від прив'язок, як їх там налагодити, як їх там відкрити, не відкрити, там запустити якісь потоки енергетичні. Оце все допомагає нам почуватися гарно і мати енергію в кінці дня. Навіть просто душ. Душ, як він не просто душ іде, а там є енергія води, яка тече, і ви можете прийняти такий енергетичний душ, приймаючи звичайний душ, і набагато будете ліпше почуватися. Тут у нас ще є одне запитання від Світлани Токмань напряму до Марії. Дякую, Марія, за ваші передачі. Дуже пізнавально. Слухаю вас з січня, передивляюсь. А остання передача якраз для мене. Я в рейкі. Серцем сприймаю ваші слова про свою внутрішню силу. Але, мабуть, мало знань. Паніка через хвороби свої та дітей штовхають до пошуку швидкого виходу та енергії. Допоможіть, якщо можливо, своєю порадою. Направте. Дякую. Так. Ну, питання хороше, але треба усвідомити таку річ, що хвороби є різні. Є кармічні, є набуті, це травми там. Кармічні – це от внутрішні органи, які от дуже такі оці хвороби, такі Альцгеймера, там, інфаркт, там, хвороби серця, печінки там отакі, що ми знаємо, дуже крупні такі, які дійсно не дають людині, цукровий діабет, це такі хвороби. Потім
Травми, ну, фізичні, це, ну, десь людина поранилась там, чи навіть остудила своє тіло. Ну, а є вірусні захворювання. Тут треба розуміти, і середовище, в якому от зараз вірусне захворювання, воно, ну, просто через те, що є фізичне тіло, воно всіх якби зачіпає. Але якщо нема кармічних захворювань, цей вірус, він трошки буде знаходитись в тому тілі, але він довго не затримається, він просто не спровокує якийсь орган на поширення цієї хвороби, або затримає, або до смерті не приведе. Тобто вірус буде там знаходитись певний час, але він просто вийде, тому що він не має за що зачепитись. Оце називається вірусні захворювання. Вже якщо є кармічні хвороби, то воно вже тоді огортає вірус, тоді вже має де розкошувати, він тоді вже там, значить, засновується і вже доводить, ну, зрозуміло. Так, і при тому, що вірус ніколи не хоче знищити тіло, тому що йому треба живитися чимось, так? Але ж він перетворює все тіло в свою, так би мовити, домівку. Ось, і якщо є, ще раз кажу, там серйозні кармічні пошкодження. Але ну, тут, в даному випадку... Я би хотів тут зауваження зробити, що таке кармічні хвороби. Наприклад, ну там мені згадався в цьому контексті американський фільм про двох поліцейських. І поки один там поліцейський був на завданні, другий з його дружиною там крутив романи. І потім, коли це я дізнався, він сказав, то як тобі, там в морду дати чи в пузо? От це, мабуть, такий відомий вираз там з цього фільму, він там часто його вживав. Отак що, морда чи пузо? Пузо. І питання в тому, що людина, яка комусь завинила, вона має отримати те, що вона завинила, в морду чи в пузо, розумієте? І отак от виникають ці кармічні хвороби, які з минулих життів тягнуться, це ваші кармічні борги, коли ви взяли щось у когось в борг і повинні його повернути, розумієте? А воно там так багато на це причин, тому що кожен орган, він втілює якийсь певний енергетичний, має і канал, і певну енергетичну карму. Ось, але тут в даній ситуації діти хворіють в основному до 14 років дитина, коли приходить, вона якби її тіло має вплив, батьківська енергія має дуже великий вплив на тіло, вони пов'язані до 14 років, пуповина ще не роз'єднана з матір'ю. І частково більше з матір'ю, і частково, ну, і з батьком, зрозуміло. І тому до 14 років завжди за хвороби відповідають батьки. Найближче до цього мати. І як мати найближче до цього, так і мати може зцілити будь-яку хворобу. Треба усвідомити те всім людям на землі, на всіх планетах, сутностям, що нема хвороби, яка не виліковується. Нема. Просто не існує таких хвороб, з яких не можна було вийти, з будь-якої стадії, з будь-якої. Тільки тут треба дійсно оце знайти свою енергію, відкрити її і спрямувати потік своєї енергії на хворе місце, на хвору дитину. І таким чином, якщо ви ще не знайшли цієї енергії, то просто усвідомлювати, що вона є. І вона, як вона працює, вона знаходиться у вашому серці. Сакральному серці. Це в центрі світобудови. Ця енергія навіть можна просто собі уявляти вам, як матері. Потім вже воно поступово, ваше ставлення до дітей і буде розвивати і вашу енергію, і даватиме вам енергію для того, щоб ваше тіло зцілювалося, якщо ви будете допомагати вашим дітям. Тобто ви от направляєте промінь з вашого серця. Є різні кольори. Є фіолетовий – колір очищення. Є синій – колір знань. Є зелений – колір життя, смарагдовий. Тобто ці всі кольори, а є загальний колір – білий, біло-золотистий, біло-сріблястий. Це колір, який несе всі ці енергії, так би мовити. От, і ви, значить, направляєте промінь із своєї середини, яку ви собі уявляєте, саме от середина вашого серця. Там є от пелюстки, насправді, от такі відкриваються.
І коли от сакральне серце відкривається, із неї лине енергія, яка не перевершена, яка не, яку не можна повторити ніякими енергіями, ні сонцем, ні там місяцем, ні зорею. Тобто ця енергія духовна, вона якраз і створює, ну, все. От. І вона вирівнює, вона піднімає вашу вібрацію, вашого тіла і тіла вашої дитини. І таким чином, направляючи енергію на от, там, хворе тіло вашої дитини, чи там якийсь орган дитини, чи уява того, уявляти дитину в якомусь світлі. Якщо ви хочете очистити її від цих хвороб, фіолетовий колір, він дійсно високовібраційний із усіх видимих кольорів, які ви знаєте, високовібраційний, і ви собі його уявляєте тіло в цій енергії фіолетовій, такої, в таких хмаринців, таких вібрації фіолетові. І це все працює. Але от енергія вашого серця, звичайно, що це дуже високий рівень усвідомлення того, що ваше серце має сакральну енергію, котра йде з духовного світу. І розробляти це своє серце вашим ставленням до будь-чого, навіть от співчуття. Співчуття до якоїсь ситуації, до дитини, до людини. Ну, всі ми живі люди, у вас є серце, розумієте? Ну, хочеться сказати, що у вас... певні батьки, от вони, наприклад, своїм дітям дзвонять і намагаються побільше тримати їхню увагу на собі, щоб діти їм співчували, щоб там вони щось їм повинні. Це навпаки енергетичний вампіризм. Якщо ви хочете допомогти дитині, то ви просто собі там вдома, нікому нічого не кажучи, робите так, як каже Марія. А якщо ви дзвоните телефоном... Якщо ви дзвоните телефоном там і по часу якісь порожняки ганяєте, то ви на собі тримаєте енергію дитини, таким чином смокчете з неї енергію. І таким чином вона ще більше буде хворіти, розумієте? От поки ви це... Багато батьків, так, дуже багато батьків, вони ж не усвідомлюють, вони не хочуть нічого поганого, але вони, а може так не роби, а може сяк не роби, а може так роби і так не роби. Тобто, таким чином, це є і маніпуляція, і дійсно живлення енергії дитини, навпаки, ви не допомагаєте їй, а ці от духовні такі посили енергетичні, вони робляться без ніякого, ніхто не має про це знати. Якщо лише ви сказали, от я тобі допомогла, все, це вже допомога віднімається. Комусь, будь-кому сказали, що от я тобі там допомагаю, чи там, я, ну, мається на увазі, що... З таким цим, от бачиш, я тобі допомогла, от, ну так от, це от просто, це вже забирається, розумієте? А ще сказати, я допомогла, а ти не ціниш мені, йо-моє, не дзвониш мені. Так, от це вже все. От, це тоді, виходить, не допомога, а бізнес, баш на баш, розумієте? Я тобі допомогла, ти мені допоможи. Скільки я там допомогла? На 3 копійки, ти мені дай тоді теж 3 копійки. Розумієте, це не допомога, а бізнес. Ну, щось приблизно таке, бо часто так, батьки не усвідомлюють, що вони приносять шкоду дітям. Але насправді от таке тиха допомога дітям. Перш за все дітям, тому що материнська ця енергія, вона напряму впливає на дітей. Найбільше материнське слово, коли людина, мати скаже от красивій дитині, от ти не гарна. Ця дитина хоч буде писаної краси, вона все життя буде думати, що вона не гарна. Тому що це мати сказала, розумієте? Це не сказав хтось з боку, а це сказала мати. Отже, от будь-яке слово материнське, воно повинно бути дуже виважене і продумане, щоб, не дай Боже, не ранити от енергетичне поле дитини. І в будь-якому, тоді цілісніші будуть наші діти і цілісніше буде світ. Розумієте? Тому що материнський вплив, він найбільше травмує, найбільше зосереджує, найбільше допомагає. Ну і часто, скажімо, ну, ті самі речі, ці люди, які так себе ведуть неправильно з дітьми, вони якраз ці речі у своїх матерів навчилися. Бо мати казала, якщо ти не будеш там щось, то я тебе не буду любити там, і ще щось таке, розумієте? І в такому випадку якраз і виходить оця ситуація, що... Люди часто намагаються на своїх дітей це проєктувати, таким самим способом маніпулювати їм, як маніпулювала мати. А задача наша, дивіться, ніхто з наших батьків ще поки що не виходив туди в ядро. А ми хочемо вийти в ядро, просвітитися, да? Щось зробити неймовірне, стати тим хакером. А якщо ви будете робити те саме, що робили ваші батьки, то ви залишитесь там, де були ваші батьки. А де ваші батьки, знаєте, да? На кладовищі вони будуть всі.
і ви туди йдете. Якщо ви не хочете змінюватись, будете себе вести точно так. Тому от тут все просто. Що ви робите, до того ви і надходите. І чим більше ви осягнете оцих енергетичних станів, тим більше ви допоможете своїм вже відійшовшим батькам. Тому що ви зцілюєте цілу програму роду. Чим більше ви осягнете оцієї енергоінформації, тим більше ви зцілите своїх батьків, дідів, прадідів. Ну, їхню карму, тому що це кармічна, ви там народилися, тому що це в цьому роді ви повинні щось зробити або не зробити. Тобто, розумієте, ваше завдання, чим більше ви осягнете енергії і віддасте її, тим чистіший буде ваш весь рід, ваше родове дерево. І всі тоді після вас народжені вже будуть зовсім з іншою вібрацією. Ну, там, скажімо, є така медитація «Очистка роду». Після усвідомлення. Так. «Очистка роду», там, де ви бачите родове дерево, і там прибираєте різні гілки сухі, які засохли. Так от, скажімо, ці сухі гілки, то ваші предки, які вели рід не туди, для того, щоб рід не ріс, а падав на низ. І ці гілки обрізаються і викидуються в вогонь. Розумієте? Так от, ведіть себе так, щоб вашу гілку потім ваші діти кудись не відрізали і не викинули в вогонь. Розумієте? Щоб ви вели до прогресу, а не до деградації свій рід. От і далі, тоді продовжую ще, тут у нас є запитання, не запитання, а такий коментар від Влади Яткевич. Приєднуюсь до вдячних вам глядачів, навряд чи досягну просвітленого стану в цьому житті, однак щиро рада, що такі люди є і намагаються пробудити нашу сплячу свідомість. Приємно вас слухати. Що хочеться з цього сказати? Дуже приємний коментар, але взагалі треба мати впевненість в собі. Якщо ви не будете мати впевненості в собі, то звідки ж візьметься вона у Всесвіті, і хтось з інших не буде про вас так думати. Тобто, я думаю, що, мабуть, Марія, розкажи ту притчу стосовно, як ішов Будда. Ще раз, мабуть, її варто зараз повторити. Шива. Шива. Так. Варто. Ми її часто згадуємо. Це от іде Шива по дорозі, а там зустрічає його такий дуже високого сану, високих там станів, пробудження, йог. І каже: «Шива, от скажи мені, скільки мені ще втілень до просвітлення?» А Шива каже: «120». А він каже: «Як? Як у мене всі от в роду були там гуру всіх рівнів, і діти, прадід, гуру, і всі гури. Як?» Ви таке говорите: «Ну тоді 1200. Якщо до тебе не дійшло, що 120. Іде далі там і зустрічає, ну, бачить, лежить в кущах якась, ну, такий досить неприглядного вигляду чоловік, ну, як бомжуватий, із такою ж жінкою, такий напівп'яний чи там в якомусь такому наркотичному стані, дуже важкому стані. І побачивши Шиву, він так: «Трьохокий, каже, скажи мені, скільки мені ще втілень, поки я вийду з цього колеса сансари?» А Шива каже йому: «Там 2800 там». Цей стає навколішки з такими очима, сльозами на очах. Шива каже: «Невже можливо таке, що колись у мене закінчиться оце все, і я побачу світло в кінці тунелю? Невже це можливо? Ну, я такий грішний, такий поганий, я там все-все-все», оце він визнає свої оці всі стани. «І я такий нікчема зможу до чогось прийти, і ти мені даєш таку велику надію». Він паде на коліна, обливається слізьми, як душом, і просвітлюється. Тобто, розумієте, усвідомлення приходить не від того, скільки ви там гуру прогорили, тобто скільки ви, якби, як вам сказати, себе показали як таку мудру людину, чи там багато прочитали. А усвідомлення переходить від цього теперішнього стану. Тому що все визначає ваш стан прийняття. Він прийняв усе,
все свою нікчемність, всі свої життя. Він прослюзився, він очистив все, що він пройшов. І оце йому дало шанс прийти до цього центру, який і підніс його до єдності, розумієте? І тому це важливо усвідомити. Важливо усвідомити, що ніяка країна, ніякий Тібет, ніяка Індія, чи як всі зараз сидять, де там, в такому теплому краї, Балі. На Балі. Всі думають, що на Балі всі вже зразу там просвітлені, розумієте? Це просто зовсім не так, зовсім не так. На цій позитивній ноті будемо завершити цю передачу. Хочеться сказати, що ми тут плануємо з Марією зробити 15 травня в Києві сатсанг, де ми зустрінемося з тими, хто до нас прийде, і зможемо напряму поспілкуватися, задати одне одному запитання, обмінятися енергіями. Так. Слово сатсанг – це від сат – істина, і санг – це зібрання, тобто розмова про істину. Це буде 15 травня, скорше всього, що це буде біля метро Шулявка. Ми там зараз винаймаємо приміщення для цього, поки що йдуть переговори, і ми зробимо подію у Фейсбуці і розпостимо її по всіх групах, де будуть більш точно вказані всі деталі цього явища. Нагадаю вам підписатися на наш канал, поставити вподобайки, поширити це відео. І, мабуть, вірш, Марія, прочитай нам ще. Такий маленький, нещодавно просто люди вітали і довелося якось написати таке. Тому що всі ми діти. Хай буде мир у всьому світі, хай кріпнуть і зростають діти. В теплі уваги і доброти. Усім цвісти, цвісти. Цвісти. Це дякую такий посил всім, дякую щоб тобі, мир Марія. Був на землі. Дякую тобі, Марія. Ну, а ми будемо розвиватися, будемо бачити, хто ми є насправді, і хакерським способом одразу потрапляти в ядро. Дякую всім. І цвісти, так. Дякую, всього найкращого.